У середу 25 листопада у 15-му турі чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги Тернопільська Нива прийматиме Херсонський Кристал. Але цей поєдинок лише формально вважатиметься домашнім для Ниви. Справа у тому, що матч відбудеться у Волочиську Хмельницької області. Сьогодні отримали лист, де вказано, що ми не зможемо грати на стадіоні, адже після нашого останнього матчу, от, цитата, газон футбольного поля зазнав значних ушкоджень. Не знаю, можливо, там лишній підкат хтось зробив і газон зіпсували, мабуть, так. От і агроном заборонив проведення матчів на стадіоні, мотивуючи це тим, що будуть несприятливі погодні умови. Як зазначив начальник управління у справах сім'ї, молодіжної політики і спорту Тернопільської міської ради Микола Круть, футбольний клуб ще під час останнього домашнього поєдинку був попереджений, що наступні ігри Нива не зможе провести на міському стадіоні у зв'язку з погодніми умовами. Якби, наприклад, наш стадіон мав підігрів ґрунта і відповідні інфраструктурні елементи щодо підтримання належної температури, а це порядка 15-16 градусів тепла, можна було б розглядати матчі і в грудні місяці. А в тих реаліях, яких в нас зараз є, у нас чудовий газон, але він придатний для змагань і для ігор тільки в плюсову температуру. Мінусову температуру вже розглядається як, по суті, пошкодження газону. Чи будуть у такому випадку санкції з боку професійної футбольної ліги України? Адже Тернопільський міський стадіон є заявленою ареною для проведення матчів футбольного клубу «Нива», то директор клубу відповів, що проведення поєдинку як такого є пріоритетом для ПФЛ і дана ситуація розглядається як форс-мажорна. Втім, подібна ситуація виникає вже не вперше. Напевно, проблема все-таки десь глибша, але я скажу з своєї сторони, що ми платимо за стадіон, ми платимо оренду. Ми самостійно робимо розмітку на стадіоні, самостійно доходить до такого, що ми вже самостійно миємо туалети на стадіоні, бо за наші гроші ми ще маємо мити туалети на стадіоні, бо так і виходить. Треба питатися у футбольного клубу «Нива», скільки вони вважають, може коштувати домашні матчі, або хай промоніторять ситуацію по інших обласних центрах, враховуючи, що вони апелюють до того, що в інших обласних центрах немає таких проблем, то доволі демократичні ціни в Тернополі щодо проведення матчу на стадіоні. Тепер під питанням залишається проведення домашніх матчів Ниви на місцевій футбольній арені і у весняній частині чемпіонату, оскільки змагання розпочинаються доволі рано за календарем і у даний період погодні умови не завжди сприятливі. Мабуть, скоро там потрібно буде відкрити музей і водити платні екскурсії. Можливо, таким чином якось використати стадіон. Не знаю, апріорі стадіон побудований для того, щоб там грати футбол. Я би рекомендував футбольному клубу «Нива» перевести це в господарсько-правові стосунки між ними і центральним стадіоном і вирішити це питання один раз. Просто взяти в оренду чи стадіон, чи футбольне поле і мати, як то кажуть, чистий спокій. Через такий своєрідний конфлікт матч 15-го туру між Тернопільською Нивою та Херсонським Кристалом відбудеться у Волочиську. Початок зустрічі 25 листопада о 13-й годині.